Шалом и добро пожаловать на Вахавта Израиль. Это еврейская фраза, означающая «возлюби Израиль». Надеемся, что вы останетесь с нами следующие 30 минут, в то время как наш учитель, доктор Барух, делится своим разъяснительным учением из Библии. Доктор Барух – старший лектор в институте Зара Аврахам, расположенном в Израиле. Хотя все курсы преподаются в институте на иврите, доктор Барух с удовольствием поделится этим еженедельным обращением на английском. Чтобы узнать больше о нашей работе в Израиле, пожалуйста, посетите наш сайт loveisrael.org. Набирается как одно слово loveisrael.org. А сейчас доктор Барух с сегодняшним уроком. Когда человек демонстрирует присвяту Божьему Царству, есть много преваг. Одна з них, яку ми побачимо сьогодні, це побожне розрізнення. Тобто, коли ви робите пріоритетом свого життя, Боже царство одне з того, що Бог зробить для вас через Святого Духа, це те, що Він дасть вам об'явлення. Ми казали про перспективу царства, але розрізнення в прийнятті рішень. Принесе вам благословіння не лише в цьому часі, але також і після того, як цей світ закінчиться, після того як ваше земне життя припиниться, і як ви війдете в Небесне Царство. Ми знову і знову бачили, і саме це я маю на увазі, як знову і знову Месія навчав про Боже царство для того, щоб ми зрозуміли, яка важлива, життєво важлива істина Божого царства для нашого життя. Якщо ж ви не присвячені цілком Божому царству, ви не прийматимете правильні рішення, не матимете розрізнення, щоб розуміти, що відбувається у вашому житті, та як на це реагувати. Отже, з цими словами, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 13 розділ, Євангелія від Матвія, 13 розділ багато разів ми бачимо в новому заповіті, чи каже це Павло, чи Месія, чи інші апостоли. Ми бачимо акцент на тому, як спастися, іноді ми використовуємо слово виправдання, як здобути пробачення своїх гріхів Божою благодаттю, щоб увійти в Боже царство. Але є інші місця письма, які кажуть не про те, як спастися, а про те, як жити життям слухняним Богові. як жити так, щоб приносити Богові честь та славу, виконуючи його цілі, будучи присвяченим речам, про які він каже, що вони важливі, і єдине, як це можна зробити за допомогою розрізнення, яке є подарунком від Святого Духа. Отже, зауважте, що Месія каже тут, у 13 розділі Євангелії від Матвія, у 47-му вірші. Ми читаємо подібне ще царство небесне до невода, сітки. це не будь-який вид сітки, це сітка для риболовлі. Яку рибалка закидає в море, саме про це цей приклад. Знову подивіться наш текст 47-й вірш. Подібне ще царство небесне до невода у море закиненого, що зібрав він усячину. Отже, ми бачимо, що Бог щось робить, він навчає, що в житті ми збираємо різні речі. І якщо ми хочемо бути бажаними йому, роблячи те, що він хоче, щоб ми робили, тоді нам необхідне розрізнення, як ми скоро й побачимо. Отже, їх збирають. Коли він наповниться, тобто, коли сітка повна, Тягнуть на берег його, на берег моря. І що відбувається? Що ж, продовжуємо читати, і сівши вибирають до посуду добре, і ось ключовий момент, для того, щоб зібрати добрі речі, ви маєте знати, що є добрим, а що ні. І ви не можете залишати це на своє знання свою перспективу. Для того, щоб розрізняти, що є воістину добрим, вам необхідно чути від Святого Духа. І тільки коли ви присвячені цілям царства, тоді і тільки тоді ви матимете матимете цю здатність розрізняти і збирати добре і класти його в посудини. Читаємо далі. Непотріб же, отже, ми бачимо, що існує просто два типи речей тут стоїть слово добре. Що це означає? Це те, що стосується Божої волі, а решта тут стоїть слово непотріб, ці речі перебувають у стані гниття, вони довго не протримаються, тож ось запитання. У житті ви хочете, ви працюєте, щось робите, але ось проблема. Більшість людей хочуть, вони трудяться, вони працюють, вони поглинені цими речами, прагнуть їх, стверджують свою волю в конкретній ситуації для того, щоб зробити те, що вони хочуть, для того, щоб досягти своїх цілей. І ось проблема. Со дуже часто більшість людей, те, чого вони прагнуть, чим вони володіють. Усі ці речі в стані гниття. вони не пробудуть, і вони не мають нічого спільного з Божим царством. І отже, що про це каже Павло? Він пише в третьому розділі першого послання до Корінтян, що люди з таким настроєм розуму, без розрізнення, зазнають втрати. І ось біблійна істина коли ви постанете перед Богом у день суду, і ми побачимо, що суд завжди в основі вчення Месії. І дуже сумно, помилково, на жаль, такі люди мають хибний погляд Ті, хто не думає про суд, міркуючи так, о Божа благодать така велика, суду не буде. Це неправда. День суду насправді настане. І якщо ви маєте розрізнення, якщо ваш розум налаштований на царство, тоді цей день суду для вас буде днем не втрати, а днем нагород. Це буде день здобуття. Але для тих, хто приймає світські рішення, а не рішення царства, ці індивідууми зазнають втрати. Це буде найгірший день. І за цим днем настане певна вічність. Яка? Що ж, продовжимо читати? Ті, хто має розрізнення, вибирає до посуду добре. Непотріб же геть викидають. І акцент тут у тексті на слові геть. Читаємо далі, 49-й вірш. Так буде й наприкінці віку, коли цей вік дійде кінця, завершення, так буде й наприкінці віку, що станеться? Ангели повиходять і вилучать злих з поміж праведних. Почуйте ось що ми бачимо, що є два види добре, тобто відповідне до Божої волі та непотріб. Це не матиме довготривалої якості, воно буде втрачене і зникне назавжди. Не будуйте своє життя на прагненні речей, які далекі від перспективи царства. Вони сміття. Вони в стані гниття, вони не пробуватимуть. І також він каже, що ангели наприкінці віку, на завершення цього світу, вийдуть і вони щось зроблять. Що каже письмо? Що ж ці ангели, ви можете повірити, матимуть розрізнення, і вони вилучать, відокремлять злив з-поміж праведних. І ось ключовий момент. Є тільки дві можливості або те, що є злим, а що є злим? Те, що в конфлікті з Божим, і те, що є праведним. Біблійно кажучи, ми бачимо, що праведність це результат віри. Ми бачимо, що Павло підкреслює це. Ми бачимо, що Павло підкреслює це, наприклад, у посланні до Римлян у четвертому та п'ятому розділах. Але ось ще одна важлива істина: ми бачимо взаємозв'язок між праведністю та проявом Божої слави. І коли Божа слава проявляється, ось ключовий момент відбувається добре, благословенне. Отже, ангели вийдуть, і вони відокремлять тільки дві можливості те, що є непотребом, те, що є злим, та те, що є добрим, що стосується царства. Тепер подивіться 50-й вірш. Він тут каже, і їх повкидають до печі огненої. Це явно стосується суду, буквального суду, з тими, хто зіпсований, з тими, хто злий, з тими, хто не є частиною Божого царства, що станеться з ними? Ангели зберуть їх, і письмо каже, що вкинуть їх куди, і їх повкидають до печі огненої. А вогонь дуже часто пов'язаний з Божим судом останніх днів. І цей суд не на час, а на віки. На вічно, назавжди. Таким чином ви проводитимете вічність в одному з двох місць або у вічному вогні, або в Божому царстві. І я можу вам сказати щось поза всяким сумнівом я знаю, що це факт. У небесному царстві не буде жодного, хто пошкодував би, що він там, і не буде серед тих, хто переживатиме вогнений суд, жодного, хто не був би жахливо засмучений і не шкодував би про те, що прийняв це жахливе рішення. Що він відкинув євангельське послання, що його розум не був налаштований на царство, і він не любив царя цього царства, Месії Єшуа. Ісуса з Назарета, якого світ називає Ісусом Христом, помазанцем, а чому він помазанець? Бо він був посланий Його небесним батьком на землю, щоб забезпечити спасіння, покласти своє життя, для того, щоб ми могли мати вічне життя, отже, будуть ті, хто буде вкинений до печі вогненої, і там буде, яка буде вічна доля тих, хто не поводився з розрізненням, тих, чий розум не був налаштований на царство? Буде там плач іскрегіт зубів. Це цікаво. Бо фраза іскрегіт зубів стоїть у певній позиції. Що це означає? Що ж, ця якість визначеності? означає конкретний зубів, пов'язаний з Божим вічним судом. Вам не треба бути частиною цього що ж перейдімо до наступного 51-го вірша і спитав у них єшуа чи ви зрозуміли це все і дозвольте мені сказати що вам усе це необхідно розуміти усе це має бути основою вашого життя Отже, він каже їм, чи ви зрозуміли це все? Вони кажуть йому так, і зверніть увагу на наступне слово. Якщо ви використовуєте переклад, заснований на неправильному грецькому оригіналі, то текст на цьому закінчується. Але якщо ваш переклад заснований на правильному, грецькому тексті, там є іще одне слово. Не просто так, а так, Господи, і ось ключовий момент. Коли чийсь розум налаштований на царство, він визнаватиме Єшуа, Ісуса, Господом. Він стає центром його життя. І його мета служити Йому, догоджати йому. І ви знаєте, що в цьому таке чудове. Коли ви це робитимете, результатом буде радість. Радість у цьому світі, але ось ключовий момент радість навічно. Отже, Єшуа каже: чи ви зрозуміли це все? Усе це пов'язане з царством. І що вони кажуть? Так, господи, 52-й вірш. І він їм сказав тому кожен книжник, що навчений, зверніть на це увагу кожен книжник, і здебільшого книжники, ми не маємо часу вдаватися в деталі того, ким вони були Але вони були експертами в письмі. А якщо ви експерт у письмі і правильно навчені, ви розумітимете речі царства. Згадайте, я казав про розрізнення, коли ми почали, і ось звідки походить основа для цієї доктрини розрізнення та налаштованості розуму на царство, бо Єшуа каже. Тому кожен книжник, що навчений про царство небесне, подібний до того господаря. Це не просто людина, а людина власник будинку. Це слово означає власника будинку, але зрозумійте, що мається на увазі. Це означає того, хто має владу. Він чимось володіє, і з цим володінням приходить відповідальність, влада. І що робиться людина? Що ж зауважте? Подібний до того господаря, тому власника, власника будинку, що із скарбниці своєї виносить, це його володіння, усе, що він має, що скарбниці своєї виносить нове та старе. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що тут сказано. Він має розрізнення на те, що нове. І, між іншим, якщо ви добре вивчите книгу об'явлення, ви виявите, і це так, і не лише там про це є ясне вчення в книзі об'явлення. Але також про це сказане і в інших місцях. Наприклад, у 31 розділі книги Єремії слово нове стосується царства. А слово старе стосується цього світу. Отже, він каже ось що кожен книжник, кожен, хто розуміє Боже Слово, хто був навчений. Що тут сказано? Навчений про Боже царство. Він людина, яка досягла, він має володіння, він власник, і він здатен виносити зі своєї скарбниці. І робити розрізнення між новим, що стосується царства, та тими речами, які стосуються світу, він має розрізнення. Подивіться 53-й вірш. І сталося, як скінчив Єшуа притчі оці». І згадайте нашу притчу. Все, що, що містить мудрість коротке твердження, наповнене мудрістю. Яке має керувати, правити вашим життям, і сталося, як скінчив Єшуа притчі оці, Він пішов, пішов звідти і прийшов. Зверніть на це увагу і прийшов він до своєї батьківщини. Це його батьківщина, місце звідки він, і прийшов він до своєї батьківщини. Він щось робив. Письмо каже, що він навчав, і зверніть пильну увагу. Речення стоїть він перфекті. Що це означає? Він навчав у минулому, навчав тієї миті, але це навчання не триватиме весь час. Того часу воно добігло кінця. Зрозумійте, що все закінчується. Зараз ви маєте можливість звернути погляд на слово Господа читати письмо, але не завжди ви матимете можливість чути Боже Слово і відгукуватися на нього. Скористайтеся цією можливістю. То що він робив? І навчав їх у їхній синагозі. Зауважте це. Так що стали вони дивуватися. Послухайте це. Вони раніше чули, як люди навчали. Я маю на увазі, що щодня в синагозі були заняття. Люди вивчали Боже Слово, вони ділилися, навчали об'явлення письма. Але коли це зробив Єшуа, тут сказано, стали вони, і це дуже важливе, дуже потужне слово. Стали вони дивуватися і питати? Звідки в нього? Це дуже важливо. Вони здивовані. Вони мали запитання звідки що за джерело цього, цієї мудрості і таких чудодійних сил? Він здатен робити так багато речей. Ми знаємо, що він може робити все але ось контекст. Тут сказано про різноманітність його сили чинити різні дива. І вони поставили запитання. Подивіться 55-й вірш. Вони кажуть, чи ж він знову і знову про Єшуа кажуть він. він. Чому? Це слово показує, що він унікальний, відрізняється від усіх решти. Отже, вони поставили запитання чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Міріям, або Марією зветься, а брати його Яків і Йосип? І Симон і Худа, Юда, і чи ж сестри його не всі з нами? 57-й вірш. Вони знову поставили те саме запитання, тож звідки в нього все це? Вони визнавали, що він унікальний, що він інший, вони ніколи не чули, щоб хтось ділився істиною письма так, як робив він, і вони дивувалися і почали ставити запитання звідки в нього така мудрість? Звідки така сила? Множина, дива, які він чинив? Яке джерело цього? Знаєте, є тільки одна відповідь, і вона в тому, хто він є. Так, у фізичному сенсі, у земному сенсі він син Теслі, але його ідентичність. І почуйте це. Він був Богом, він є Богом, і він назавжди Бог, який ніколи не змінюється, цілком людина, але й цілком Бог. І він, син Всевишнього Бога, що каже про його божественність, звідки приходиться сила, звідки приходиться мудрість? Вона приходить від Бога, що пов'язане з його ідентичністю, і зауважте щось дуже важливе для розуміння. Якщо ви спитаєте в мене, у чому основа цих труднощів, я скажу, яка основа, але спочатку скажу про самі труднощі. Я також навчаю з книги вихід. І там Бог каже Мойсеєві, відносячи ці слова до ізраїлевих синів. Що це означає? Жорстокошиї. Вони жорстокошиї люди. І не будьте надмірно суворими до ізраїлевих синів, бо всі народи схильні бути жорстокошиїми. Усі люди схильні до пихи. Ми всі схильні бути егоїстичними. Просто Ізраїль був на очах. Чому? Бо йому було дане Боже Слово. Усі ми маємо схильність не бажати покорятися доброму навчанню Бога. Але зауважте, що каже письмо. Вони питали хіба ми не знаємо цю родину? Ми знаємо, що його батько Йосип, Тесля, його мати Марія з нами. Ми знаємо його братів Якова й Йосію, і Симона і Юду, і його сестри всі з нами. Звідки ж? Подивіться кінець 56-го вірша. Звідки ж йому все оте? І ми знаємо відповідь від Бога, але зверніть увагу на їхню реакцію. 57-й вірш. І вони спокушалися ним. Це слово, унікальне слово, я кілька разів згадував, що воно знову і знову повторюється в Євангелії від Матвія це слово скандальний. Іноді, ви знаєте, трапляються погані речі, бувають речі, які бентежать, можливо, такі, що викликають у вас почуття сорому. Але це йде далі. Це скандальне. І ви подумайте, згадайте про всі великі дива, які він учинив у Галілеї, як він благословляв людей, допомагав людям, любив їх. А що вони, побачивши його унікальність та те, що він один з них, вони спокушалися. І що це нагадує? Якщо ви старанно вивчаєте єврейську біблію, старий заповіт, ви знаєте, як важко було синам Якова приймати свого брата Йосипа? Сни, які він мав, об'явлення, та те, як Бог хотів використовувати його. І ось що ми бачимо тут відкидання людьми, які знали його найкраще. У чому причина? Причина в ревнощах, гордовитості. Жорстокоши, і читаємо ще раз 57 й вірш. І вони спокушалися ним. А Єшуа їм сказав це не було для нього сюрпризом, ніщо не є для нього сюрпризом. Він сказав пророка нема без пошани, тобто він вказує, де пророк буває без пошани. Хіба тільки у вітчизні своїй, у його регіоні. Ці люди через пиху, ревнощі, не хочуть його приймати. І ось що ми тут бачимо: їм варто було б бути вдячними, щасливими, радіти з того, що одного з них, з одного з ними міста використовує Бог, що Бог покликав його бути не просто пророком, а пророком тим, про кого казав Мойсей. І він насправді відкупитель Спаситель. Господь над панами, цар над царями, інакше кажучи Месія. Отже, він каже тільки на своїй Батьківщині буває пророк без пошани і в своєму домі, тобто серед тих, хто знає його найкраще. І далі останній, 58-й вірш. І він не вчинив чому ми до цього прийдемо. Тут сказано. І він не вчинив тут. Чому слово тут таке важливе? Бо мається на увазі та сама місцевість, його батьківщина. І він не вчинив тут чут багатьох через їхню невіру. І слово невіра означає, що вони були проти віри. Вони були викриті. Але відкинули викриття через пиху та ревнощі. Не дозвольте писі відняти в вас царственне розрізнення. Шалом з Ізраїля. Надіємося, що ви отримали пользу від сьогоднішнього послання. и что вы поделитесь им с другими. Пожалуйста, запланируйте присоединяться к нам каждую неделю в это время и на этом канале, чтобы посмотреть нашу трансляцию loveisrael.org. Чтобы узнать о нас больше, зайдите на наш сайт loveisrael.org. Там вы найдете статьи и многие другие лекции Баруха. Эти лекции в форме видео. Вы можете загрузить их или смотреть в потоковом видео. До встречи на следующей неделе. Да благословит вас Господь в нашем миссии Иешуа и Иисусе, в вашем хождении с Ним. Шалом из Израиля.